Наші найкращі вітання всім тим, хто зараз біля екранів своїх телевізорів. В ефірі телеканалу «Поділля Центр» ви дивитесь програму «Сцена». Як завжди, в цій порі ми говоримо в нашій студії про найболючіші проблеми сьогодення. І ведуть для вас цю програму Андрій Мацейко та Володимир Гординський. Одне, вірніше, найцінніше здобуток людини – це її здоров'я. Але попри всі можливості, всі бажання зберегти його, все-таки час від часу доводиться користуватися допомогою лікарів, користуватися медичними засобами. Особливо це стосується людей з хронічними хворобами, людей похилого віку, людей з особливими потребами. І тому ми сьогодні будемо говорити, чи вдасться цим людям, а можливо, звичайним пересічним громадянам, користуватися медичними препаратами при тих підходах, при тих планах щодо підвищення ціни на медичні препарати. Вітаю всіх глядачів телеканалу «Поділля Центр». Отже, сьогодні ми говоримо про ціни на ліки, які, як Андрій сказав, про нові ціни на ліки. Приходиш в аптеку і дивуєшся, бо вони кожного дня різна ціна. І одужуєш. Так. І в різній аптеці своя ціна. Отже, будемо говорити про ліки з нашими експертами. Сьогодні в нас в студії Володимир Якимчук, голова обласної організації Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль Україна». Олег Гарник, начальник відділу споживчого ринку департаменту економіки Хмельницької облдержадміністрації. Ігор Мєлінчук, начальник Державної служби з лікарських засобів у Хмельницькій області, та Галина Лахай, виконуючий обов'язки завідуючої комунальної міської аптеки «Віола». Що ж, я хочу нагадати також, що в нашій студії присутні представники різноманітних громадських організацій, загалом громадськості, які допомагають нас в обговоренні. Ну, а перше запитання до наших експертів. Скажіть, будь ласка, наскільки, на вашу думку, роль держави має бути у формуванні ціни на медичні препарати? По-перше, хочу сказати, що фармацевтичний ринок складається з трьох ланок. Виробник лікарських засобів безпосередньо, дистриб'ютор, оптовий постачальник та кінцевий реалізатор, вже наша мережа аптек. Тут слід відмітити, що держава регулює ціни шляхом обмеження граничних торговельних надбавок у роздрібній мережі та у оптовій мережі. У оптовій мережі гранична торговельна надбавка становить 10% на лікарські засоби до оптової відпускної ціни. У роздрібній мережі торговельна надбавка становить 25% до ціни закупівлі. Це регулювання розповсюджується на лікарські засоби, які включені до національного переліку лікарських засобів. Їх там 215 найменувань. Крім того, лікарські засоби, які повністю або частково придбаваються за рахунок коштів державного бюджету або місцевих бюджетів, торговельна надбавка становить 10% для оптовика та 10% для роздрібної реалізації. Це постанова регулює торговельні надбавки, постанова Кабінету міністрів України номер 955 від 2008 року. Ще однією постановою Кабінету міністрів України номер 340 від 2012 року регулюються торговельні надбавки на ліки, які предназначені для хворих на гіпертонічну хворобу. Таких лікарських засобів там 7 найменувань, це серед них як бісопрол та інші. Там торговельна надбавка також 10% для оптового постачальника, 25% для роздрібної торгівлі. Коротко ще про динаміку цін. За минулий рік в області ціни подорожчали на фармацевтичну продукцію подорожчали на 29% майже, по Україні 35% майже. І за два місяці цього року ціни подорожчали 2,8% по області, по Україні. Що стосується доцільності регулювання чи недоцільності регулювання цін, тут слід все ж таки віднайти баланс. Занадто регулювання виробників або оптових постачальників, або роздрібних постачальників може мати і беззворотні наслідки, до чого я веду. Тобто, звичайно, основний перелік лікарських засобів повинен бути визначений, повинен бути зарегульований, повинно бути чітко прописано, які відсотки, на які лікарські засоби регулюються, і чіткий контроль за формуванням цін. У той же час, якщо занадто сильно зарегулювати цей ринок, виробники
виробника чи тих самих реалізаторів, звичайно, знизиться інтерес до цього ринку. І це матиме таку зворотню реакцію, як зменшення обсягів реалізації, обсягів виробництва, що в свою чергу також вплине на підвищення цін. Тобто, на мою думку, має бути збалансовано і захист споживачів, і захист виробників. Все ж таки виробники також платять податки і робочі місця. І споживачі повинні бути захищені, особливо соціально захищені верстви населення. Дивіться, ви тільки що говорили, що був пілотний проект 2012 році по гіпертонії, де ціни були референтні і ціни були фіксовані. Але слід тут взяти до уваги, що ціни були фіксовані за счет кого? За счет держави. Я вам хочу пояснити, чому. Тому що весь перелік лікарських засобів, які були по гіпертонії, вони були розбиті на три групи. Тобто, коли пацієнт приходив в аптечний заклад і давав рецепт, якщо даний лікарський засіб відносився до першої категорії, цей лікарський засіб фактично відпускався безкоштовно. Той, що лікарський засіб відносився до другої категорії, за 50%. І третій лікарський засіб, який був в цьому переліку, він відпускався за повну вартість. Тобто, але аптекам держава компенсувала ці витрати. На сьогоднішній день такого пілотного проєкту, на жаль, в нас немає. Тому формування ціни, і я, так як начальник державної служби з лікарських засобів, ми на ціни взагалі не впливаємо. Але коли був цей пілотний проєкт по гіпертонії, якщо аптека хоч на 1%, вдумайтесь, тільки перевищувала ціну, вона могла залишитися без ліцензії. І ми контролювали ці ціни тоді. Тоді якийсь був. Зараз, на сьогоднішній день, на жаль, наша служба не контролює. І виходить, держава усунулася цей процес. Тобто, да. Пані Голово, ви як представник аптеки? Я згідна з двома предыдущими ораторами, потому что, в принципе, да, должно быть сбалансировано. Нельзя полностью подвергнуть весь перечень лекарственных препаратов, которые имеются зарегистрированы в стране, чтобы они были регулируемые цены. Вот. В основном, мне кажется, тут такие жизненеобходимые препараты и по разным группам заболеваний, возможно, там по определенным. Вот. А основная масса препаратов не может быть просто физически быть регулировано. Все-таки это уже такой, как капиталистический, скажем так, подход. Тобто справедливий капиталистический. Да, то есть рыночный. Будь ласка, пане Володимире. Добрий вечір, шановні присутні в студії, телеглядачі. 2016 рік президентом України об'явленим роком чорнобильця. Тобто вшанування за ліквідатора учасника аварії і потерпілих. Казалось би, в цей час держава повинна була віддати належне нам. Ну, на жаль, його сьогодні немає. Адже не секрет, що понад 80% громадян України зубожіють або живуть на межі бідності. А особливо чорнобильці, як людина за 1500, за 1800 гривень, коли захворюваність серцево-судинних, онко і цукрового діабету прогресують, як людина може на ці кошти проіснувати? А сьогодні не секрет, що людина витрачає в першу чергу кошти на медикаменти, друге – на харчування і третє – на комунальні послуги. Як прожити? І в цьому, якщо розглядати в цьому ракурсі, держава ніякого впливу не має. Ну що можна говорити про державу, коли написав указ президент, зобов'язав прем'єра-міністра України, пана Яценюка, надати і розробити заходи до 30-ї річниці. А він що зробив? Фінансування онкохворих – нуль. Нуль коштів на онкохворих. Фінансування серцево-судинних захворювань – нуль. Фінансування цукрового діабету – щось там трошки, бо в Києві виробляють. Як людина може проіснувати? Я не говорю за щось інше. Я не говорю за зарплату. Саме ціни людини – це здоров'я. На жаль, його нема. Тому відповідь одна. У впливу держава ніякого немає. Вони ждуть слідуючий транш
нашій мужовладці, який прийде за горба, щоб роздербенити його, розікрасти. Це що держава? Це піклування про цих людей? 8% олігархів, всі кошти за горбами. Квартири за горбами, діти вчаться за горбами. Хто але, ходить лікуватися в нас? Не подешевшують. Ні, те, за горбами це говорите. Дуже близько, за океаном взагалі-то, або за морями. А, до речі, в багатьох країнах, ось з приводу програми по серцево-судинних захворюваннях, в багатьох країнах величезну частину вартості ліків, часом і до 80%, для багатьох споживачів якраз оплачує держава або страхові фонди. Ну, страхові фонди – це ще для нас трішечки гіпотетично. Це так звана система реімбурсації. А чому ось не впроваджується? Тобто програма була чудова по гіпертонії, власне кажучи, пан Володимир сказав, онкозахворювання, які теж на надзвичайно серйозному рівні відсоток в Україні, той самий цукровий діабет. Тобто є певний перелік захворювань, які ми досить далеко попереду, на жаль, і де може держава визначати, що саме в цій царині, в цій частині можна компенсувати, тому що це не для когось, це для своїх громадян. Ця програма, таке хитре слово, реімбурсації, компенсування, може працювати? Ось з того звичайно, досвіду, який був. Працювала. Я вам більше на неї скажу, впроваджувалося в систему навіть ці лікарські засоби, потім вже перестали відпускатися без рецепту, наскільки ви знаєте. Тільки людина йде спочатку до лікаря, лікар прописує лікарський засіб, і тільки після цього людина могла отримати даний лікарський засіб. Програма була чудова. Скажіть, будь ласка, а ось тоді не виникало суперечності між, наприклад, аптеки там чи поставники, постачальники, що казали, ні, це погано, тобто нам десь не компенсують гроші, таких конфліктів не було? Спочатку, якщо чесно кажучи, було, тому що ніхто не думав, що, чесно кажучи, держава компенсує витрати, буде ця реімбурсація. Але при, скажімо так, після розмов зі всією фармспільнотою Хмельницької області ми прийшли до, скажімо, до такого, що нам потрібна ця програма. Потрібна програма. І держава пообіцяла, що буде реімбурсація. І я думаю, що всі аптеки підписали тоді договори. Підписали, і всім були компенсовані кошти на даний проект. Ви представник комунальної аптеки. Так. Скажіть, будь ласка, от ваше підприємство, воно ж прибуткове все одно. Ну, естественно, любое. І разом з тим, у вас, мабуть, одна з найменших надбавок роздрібної ціни. Ну, дело в том, что мы, как городская коммунальная аптека «Виола», обслуживаем различные льготные категории населения города Хмельницкого. То есть у нас получают препараты бесплатно, там, больные на сахарный диабет, сахарным диабетом, больные там специфическими заболеваниями. То есть у них идет бесплатные рецепты, выписывают им, и мы им отпускаем. И из местного бюджета нам возвращаются финансы потом. Вот. Но и как вот Игорь Анатольевич сказал, что наценка на отпуск по таким рецептам не более 10%. Так государство установило. Поэтому вот эта категория нашего отпуска, мы имеем только процент наценки 10%. Но для того, чтобы выживать как хозрасчетному предприятию, значит, на какие-то другие препараты у нас наценка, конечно, больше, чем 10%. Но вот сказали, что разрешена по постановлению Кабинета министров наценка не более 25%. То в нашей аптеке средняя наценка где-то процентов 18-19. То есть мы не превышаем... Але це пан Олег мав на увазі перелік 200 чимось препаратів, так? Ну, в принципі... 25. А нарешті може бути 215. І більше. Ну, в принципі... Нарешті може бути і більше. Ну, в принципі, ми стараємося, тому що ми розуміємо, що ми обслуговуємо населення міста Хмельницького, яке в ці складні часи виживає, і тому ми не перевищаємо цю наценку на всі наші препарати. На все наши препараты. А если даже дорогостоящие препараты, то у нас там есть наценка и 10, и даже и меньше процентов. Я вибачаюсь. Якщо перевести на одного чорнобильця, скільки держава виділяє коштів на безоплатні рецепти, ну, в області получається від 2 до 4 гривень. Що можна купити за 2-4 гривні? Зеленки не купиш.
Скажіть, це про... Анатолій Сачук, я хотів би звернутися до шановних експертів, тому що розмова йде від лукавого. Що ми за кордоном, до прикладу, дві третини лікарських препаратів вважаються нежиттєво необхідними. Вона фактично всі чомусь вважаються життєво необхідними. Відповідно, тут же, якщо ми будемо мати меншу кількість життєво необхідних препаратів, законодавчо врегульовано, відповідно, можливо, будуть якісь і державні кошти, які будуть покривати потреби тих самих людей, що зазнали цієї біди в Чорнобилі, інших людей з інвалідністю, старших людей. Це таке питання, чи можливо вплинути на те, щоб перелік ліків був дійсно, відповідав світовим, ну, скажімо, стандартам. Це перше питання таке. І друге питання от до шановного керівника аптеки Віоли. А чи існує мережа соціальних аптек від вашої по області і в місті Хмельницькому? Чому я таке питаю? Тому що, до прикладу, якщо в поліклініках приватні підприємці орендують приміщення під аптеки, вони мають відповідні пільги. Ці пільги, якщо ціни заоблачні, захмарні на ці ліки, на ці медпрепарати, ну, це просто неправильно, напевно, робиться. Можливо, краще мати саме мережу соціальних аптек по мікрорайонах міста, в районних центрах області, для того, щоб мати більший обіг цих медпрепаратів і таким самим чином нівелювати баланс вашої прибутковості. Ну, аптека Віола обслуживает население города Хмельницкого. Наших аптек или аптечных пунктов помимо города нигде нет, мы только в городе. И благодаря, скажем так, городским властям открыли несколько лет назад аптечные пункты при поликлиниках, чтобы пациентам было удобно получать лекарства по своим льготным или бесплатным рецептам. Вопрос о том, чтобы были такие социальные аптеки, это нужны вложения. А мы же предприятие, скажем так, не частное, мы не имеем потусторонних инвестиций, мы живем только на то, что зарабатываем сами и что нам может быть поможет городские власти. Але є в районах, принаймні, структури аптеки, які можуть на рівні, так мовити, вже місцевого самоврядування там якимось чином це вирішити, так, ці питання? Да, да. Хто виграє тендер, той буде займатися. А скільки в нас, може, панове, десь, чи є у вас така цифра, скільки у нас в області є комунальних аптек? Я вам відповім на це питання, так? Я знаю. Угу. На сьогоднішній день на території Хмельницької області, зареєстровано 304 суб'єкта господарської діяльності. 304. З них всього-навсього 25 комунальних аптек. Решта приватні. Решта приватні. І з них от 304 суб'єкта, і якщо я не помиляюсь, по-моєму, 749 місць провадження господарської діяльності. Ну, це, щоб ви зрозуміли, це аптечні пункти. Це фактично на одного суб'єкта, там по 2,5 аптечних кіосків. Ну, кіоск, фактично, в кого є одна, в кого є більше. Так, ну, щоб ви собі розуміли. Я голова міської чорнобильської організації Володимир Федорович Лук'янчук. Ну, я хотів би ще сказати, що я і лікар. Тому буду розказувати про лікарські препарати з точки зору можливості їх використання. Ну, я вже було перед цим сказано, Володимир Анатолійович, що соціальні аптеки, які повинні відпускати ліки за пільговими рецептами лікарів. На сьогоднішній день для чорнобильців в місті Хмельницькому виділяється 4 гривні на чоловіка в рік. Можете уявити, скільки ми можемо купити лікарств. Це раз. Друге, у нас 4 аптеки. Які, ну, це фірми Віола, які працюють в поліклініках, при 4 поліклініках і відпускають ліки за пільговими рецептами. Інші аптеки не відпускають. Але я повинен сказати, що не завжди в комунальній аптеці ліки дешевші, ніж в приватних. І от я, що я сказав, що я лікар, тому я хочу навести такий приклад. У нас область є ендемічною по зобу.
Тобто в наших продуктах в воді не вистачає йоду і з'являється захворювання щитовидної залози. Точно так же і не вистачає фтора, тому у нас велика захворюваність населення на карієс. Але я буду казати про щитоподібну залозу. Я, практично всім, ну майже всім ліквідаторам і не тільки мешканцям нашої області, ми повинні приймати йодисті препарати. Я змушений приймати їх кожен день, і от прийшовши по аптеках, які відпускають по місту Хмельницькому, я взяв 4 аптеки, я повинен сказати, що препарати йоду, один і той же самий препарат, різниця, він коштує, значить, 80 гривень і то 93 гривень. Тому зараз хотів би сказати нашим телеглядачам і присутнім в нашій студії про те, що перед тим, як йти в аптеку купляти ліки, поцікавтесь, будь ласка, вартість цих ліків. Тому що в одній там рядом аптека одна і друга різної форми власності. Я ж кажу, не обов'язково це має бути комунальна аптека, тому що, так як я сказав, не завжди там ліки дешевші, ніж в приватних аптеках. І тоді йти туди, в ту аптеку, яка ціна найдешевша. Це раз. І друге, ще виникає питання відносно якості цих препаратів. У нас колись була, працювала контрольно-аналітична лабораторія, яка могла подивитися якість цих препаратів. Вже не секрет, що ми купуємо деколи препарати дороговартісні, а вони нам абсолютно нічого не допомагають. Так? Там замість порошка додають крейду, соду, що інше, але там ліків немає ніяких. Крім шкідливого впливу на організм, вони ніякої користі нам не приносять. Тому тут ще виникає питання про створення таких контрольно-аналітичних лабораторій. А якщо вони є, то ми не повинні контролювати ці лікарські препарати для того, щоб ми вживали те, що потрібно для нашого організму, а не просто то, що ми купуємо, і вони ніякої ролі нам не відіграють. Я хотів би сказати, коли ви вже затронули тему лабораторії, лабораторія є. Вона є при Державній службі з лікарських засобів у Хмельницькій області. Лабораторія є, але якщо ви знаєте, з 2014 року, середини 2014 року по сьогоднішній день перевірки заборонені. Перевірки аптечних закладів заборонені. Будь-яких. Будь-яких. Не тільки аптечних закладів, так. Тому яким чином ми можемо піти на перевірку, якщо нам все заборонила держава робити? А скажіть, будь ласка, я не знаю, кому вигідно, але нам заборонили, ми державні службовці. А я як споживач, я можу купити препарат в певній аптеці і принести вам на перевірку? Чи ні? Ні, дивіться. Ви тільки маєте перевіряти. Дивіться, я вам поясню, це є скарга. Скарга, яка до нас звертаються люди зі скаргами, повністю зі всіма, зі своїми адресою, фамілією, іменем, телефоном, ми ці скарги розглядаємо. Але я тепер хочу пояснити вам ще одну процедуру скаргу. Ви пожалілися, принесли. Чи як все, так як потрібно. Ми звертаємося до Держлікслужби України. Держлікслужба України наше звернення передає на Кабінет міністрів України. І коли Кабінет міністрів України дає дозвіл, ми йдемо на перевірку. Але ця вся процедура на сьогоднішній день може займати, якщо дадуть дозвіл. Ну, я вам скажу чесно, ми за прошлий рік зі всіх скарг ні одного дозволу не отримали. Ну, це я вам говорю так, як є. А скільки скарг було розглянуто? Багато. Скарг було багато, але я вам можу сказати, це не тільки в нас. Проблема не тільки по Хмельницькій області. Ця проблема, да. Бо скарг є дуже багато. Але дивіться, я вам далі розкажу процедуру, щоб ви просто собі розуміли. Коли ви скаржитесь, ви можете поскаржити на один якийсь препарат, конкретно. Правильно? Проходить цілий місяць, поки приходить відповідь. Скажімо, дадуть нам дозвіл на перевірку. Але якщо ми йдемо на позапланову перевірку, ми мусимо перевіряти сугубо тільки по скарзі. По вашій скарзі. Тобто ми можемо вилучити даний лікарський засіб цієї, тільки цієї серії. Як ви думаєте, за місяць ця серія ж буде в аптеці? Якщо на сьогоднішній день ви знаєте, що товар продався, знову приводить. Як ви думаєте, ми знайдемо цю серію? Ні. Ну то які тоді можуть бути питання? Благодійна організація «Турбота про літніх в Україні». Наші волонтери виконували дуже цікавий проект покращення підзвітності уряду через моніторинг літніми людьми. Оці такі активісти-пенсіонери пройшли майже 50 аптек по місту, список, настіла папка документів, де які ціни на ліки.
Не те, що не дешевші в комунальних аптеках ліки, вони дорожчі. І нам пояснили, чому. Тому що в них немає змоги закупляти з великих оптових партій ліків і робити їх дешевшими. Дуже гарненько напис «Соціальна» біля аптеки «Віола» зник. Тому що не соціальна, на даний момент немає соціальних аптек. Ще ми замітили таку тенденцію, чим ближче аптека до лікувального закладу, а якщо вона розміщена в самому стаціонарі, ліки будуть дорожчі. Чим поближче, особливо до хірургічних, травматологічних відділень, де люди маломобільні і немобільні, ліки будуть дорожчі. Не на 10 гривень, на сотні гривень, а дороговартісні ліки і на 1000 гривень. Така закономірність. Далі. Те, що 80% ліків в аптеках є ліки з недоведеною ефективністю, а можна і сказати з доведеною неефективністю, це теж правда. Але про це, ясно, ми не маємо заявляти. Якісні доступні ліки, вони призначаються тільки лікарем. Вони, наприклад, в Європі ви не прийдете в аптеку і ліки не купите. Ви дасте рецепт і вам безкоштовно потрібні ліки видадуть. А таке, як парацетамол, знаходиться в побутовій хімії. Там воно взагалі безконтрольно застосовується. Це ліки з такою досить сумнівною ефективністю. Далі щодо прекрасного пілотного проекту по подоланні гіпертензії. 50 мільйонів чи 500 мільйонів гривень було вбухано цей проект. А який результат? Є результативність? Перед тим, як впроваджувати якийсь проект, в який вложується така громадна сума грошей, проводиться моніторинг, вивчається потреба в цих ліків і їхня ефективність. Чи було зроблено це в нас? Звісно, ні. Рівень на серцево-судинні захворювання в країні тільки зріс. Кількість інсультів в місті Хмельницькому збільшилась на 30%. Це результат пілотного проєкту. Не як голова благодійної організації, а просто як лікар я хочу сказати, що здоров'я в аптеках немає. Тому що здоров'я складається з спадковості, з екології, з харчування, стилю життя. А ліки – це вже тих допоміжних 10%, а зважаючи на те, що 80 з них з недоказаною ефективністю і 30% підробних, ясно виникає сумнів, що аптека і лікувальні заклади це вже стають тими кінцевими точками, куди ми йдемо за здоров'ям. І краще туди не йти. Я хотів сказати, я був случайно недавно в аптеці. І зайшов і случайно почув, що дають ліки по знижені за 50% і безкоштовно по рецептах. Я пішов до окуліста, взяв безкоштовний рецепт, там що там перечисні є. Пішов туди в аптеку, подивилися по комп'ютеру. УТОС. УТОС нікуди не причеплений. Нас немає ні до інвалідів, ні до кого. Ми в повітрі висимо. Якось раніше я брав ліки безкоштовно, ми були до інвалідів, війни. А зараз ми в воздусі висимо. Хоч рідко можна добитися того рецепту, але все одно нам його не дадуть, бо ми в воздусі висимо. З приводу програми по гіпертензії, все-таки, мені здається, не від того, що програма така була, підвищився ризик серцево-судинних захворювань і так далі, все-таки життя в нас стає кращим, і тому десь воно, мабуть, так відбувається. Хоча саме по собі, якщо є програма, вже питання, як її виконувати, досконалювати і працювати над нею, тому що будь-яка програма сама по собі чудова, у нас їх багато є. Ось втілення – це вже трішечки зовсім інша ситуація. Власне кажучи, ми все-таки хочеться сфокусувати. Ми не говоримо зараз про якість ліків, не говоримо конкретно про ту чи іншу аптеку, насправді. Можливо, є якісь моменти, що ми можемо на місцевому рівні все-таки координувати ось цю вартість. Коли ви сказали ось про те, що чи ближче до лікарського пункту, так, до травматології чи хірургії, ціни вищі, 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 вищі. Можливо, вже питання десь тут і тут, а не в тих можливості хворювати ціною. Це вже просто, вибачте, йде наживо на людському здоров'ї. Оце найгірше всього. Скажем так, навіть на території лікарських закладів знаходяться
аптечные аптеки или аптечные пункты разных форм собственности. И, в принципе, от того, что существует еще какая-то конкуренция между ними, борьба за пациента, чтобы пациент пришел к ним. И поэтому я не вижу такого, что в лечебных учреждениях еще цены выше, чем в городе. Напротив, мне кажется, что... чтобы конкурировать так, вот когда ваш конкурент находится на расстоянии 10 метров, цена будет намного выше. Вы знаете, есть еще такая речь, как змова. Є така змова, не то у нас працює антимонопольний комітет, коли домовляються чітко, або ви піднімаєте на 19%, а вы на 20%. И мы зарабатываем, и вы небо, и все зарабатывают. Возможно, такое существует, может быть, где-то выше, чем на уровне аптеки. А аптека просто она отпускает по цена, за которую она купила у дистрибьютора, и делает свою наценку. Мы знову говорим про людский фактор, понимаете? Мы не говорим, когось винувачиваем или нет. Людский фактор. Ага, вам зле, ну я зароблю копійчину. На жаль, это не только в медичній галузі, на жаль. Это много, где такая ситуация есть. Мы не раз говорили. Пане Андрій, я і думка наша чорнобильців, що це питання практично вирішити неможливо, тому що нема дозволу на перевірки. Якщо не буде дозвіл на перевірки аптечних закладів по цінах, по якості і таке інше, а якщо його не буде, це пуста буде мова. Нічого не буде зроблено. На кожному поверсі в лікарні своя аптека, кожен лікар має свого поставщика чи того дистриб'ютора, модно говорити, не успів, що вже йому принесли за 1700 чи 1800 гривнів дороговартісний ліки. Не буде толку, поки держава не відмінить ту заборону. Тетяна Баско, підприємець і волонтер. Я хотіла сказати про те, що кожного з нас, коли запитати, який найкращий бізнес зараз в Україні, було, є і, мабуть, буде з такими темпами розвитку країни. Найкращий бізнес – це, звичайно, на спиртному, на цигарках і на аптеках. Тобто аптечний бізнес зараз найкраще розвивається. І тут ми хочемо думати і хочеться думати, бо ми звичайні прості люди, нам хочеться думати про здоров'я, але виходить, що інші думають, як заробити на нас. І знаєте, от в мене, я дев'ята дитина в сім'ї, і в мене мама була, я її доглядала багато років, вона була дуже важко хворою, вона ветеран війни, багатодітна мати, і в неї 900 гривень пенсії вистачало, це була тільки третя частина грошей, яких вистачало на ліки. Слава Богу, що склались так умови, що донька, діти забезпечували її тим, чим потрібно. І вона прожила, скільки Бог дав. Але як дивитися на оцих людей старшого покоління, серце кров'ю обливається. За що їм жити? За що купляти ліки? А ще хочу сказати про те, що з кожним днем все більше і більше повертається людей і сходу наші захисники без рук, без ніг, з пошкодженим своїм здоров'ям, практично багато хто каліки на все життя. І що? І знову далі. На них же далі аптеки заробляють, так само, як багато хто із лікарів, просто серце кров'ю обливається за оту байдужість, за те, що система в країні розвалюється, що здавалося, стільки багато громадських організацій, стільки багато управлінь обласного рівня, міського і так далі. А що? Ніхто ні на що не впливає. Живе життя, іде, наче тільки до гіршого, до гіршого, до гіршого. І кожен розводить руками, ми нічого не можемо зробити. Тоді питання таке риторичне і просте. Для чого тоді ви там? Для чого тоді обласні, на обласному рівні організації? Для чого на міському? Нам, людям беззахисним, що робити? Що робити пенсіонерам? Що робити учасникам АТО? Хоча теж, яке там АТО? Війни, страшної війни. Тобто, питань... дуже пані, багато пані, і пані, крапки, почули, крапки, крапки. Ваш спіч, все про Павло почули, тепер що робити? От я почув що запитання. Робити? Під лежачий камінь вода не тече. Я згідний з цією панянкою. Ми в минулому році в Чорнобильці зробили 11 протестних акцій під Кабінетом міністрів, президентом, Верховної Ради, де що добилися. Ми тільки одне добилися, щоб, може, в другому читанні розглянуть питання в ДІВ, що вони вже не будуть їздити по Львовах шукати
що смерть його пов'язана з ліквідацією аварії, що в нас може бути потерпілий. Якщо цього не буде, от ми зараз 23 числа знову будемо їхати в Київ пікетувати Кабмін, Верховну Раду, Президента. Неможливо далі так існувати. Ми доведені до відчаю. Я хочу сказати нашим телеглядачам, що власне всі наші експерти, на жаль, від них залежить надзвичайно мало в тій частині вирішення тої проблеми, про яку ми говоримо. Але вони, як громадяни, як патріоти нашої держави, переконані нашого міста, теж мають свою думку з цього приводу. Принаймні, сподіваємося, що в тих межах своєї компетенції і функціональних обов'язків намагаються зробити щось корисне. Доброго дня, звати мене Дмитро Козловський, представник благодійного фонду «Карітас», працюю з молоддю. І, власне, хотілося б також доповнити, не тільки з ветеранами і захисниками є проблема, так, що там вони не мають спроможності купити собі якісь медикаменти. До мене не щодня звертаються сім'ї, так, навіть ті ж самі переселенці зі Сходу або з Криму, про те, що вони не мають можливості скупити за кошти якісь реальні медикаменти, і щоб вони реально допомагали. Знаєте, в мене є одна порада для всіх. Мабуть, що про те, що говорили, що механізм скарження, він не є дієвий, так, що його неможливо довести до логічного кінця. Тут є дві проблеми. Да? Перша проблема – те, що ніхто не хоче в'язуватися, писати скарги і постійно про це моніторити. То я раджу всім писати ці скарги для того, щоб наша влада місцева контролювала на всеукраїнському рівні про те, наскільки вони розглядають ці питання. І це вже залежить від того, яка буде кількість цих заяв. Якщо, наприклад, цього року було 1000, так? Якщо їх прийде 5000 цих скарг, я думаю, що приїде одна-дві перевірки. Якщо ви будете звертати увагу на всеукраїнському рівні, говорити, що хлопці, у нас є така проблема, дивіться, в мене 5000, в мене є така динаміка зростання цих скарг, давайте перевіряти. Так, да, нехай вони будуть недієві, але ті власники тих аптек, коли вони будуть бачити, що в них мало не щотижня, мало щомісяця будуть перевірки, вони скажуть, слухай, давай ми краще спустимо ціну на 5-3% і будемо собі спати спокійно. І вони будуть знати, що вони будуть заробляти там 10% чистими. Але до них не буде переїжджати перевірка. Але вони тоді будуть знати, що у них буде перевірка, якщо вони не будуть виконувати цей закон. Тому вся проблема не, знаєте, а закон не діє. Вся проблема в нас в голові. Наскільки ми готові працювати над тим, щоб доказати свої права. Зробіть спіч так, як конкретно потрібно подавати. Конкретно я вам можу розповісти, як конкретно. Я начальник державної служби всього-навсього тільки 3 роки, щоб ви розуміли. Я до цього працював, також був директором оптової компанії, працював. Я систему знаю, скажімо так, з самого низу. І починав з простого провізора і дійшов. Але коли я ще працював провізором, скажімо так, була інспекція по лікам, просто інспекція по лікам. Вони нікого не попереджали, нічого. Вони прийшли, ми відкриваємо аптеку в 8 ранку, і вони стоять в 8 ранку. Відкривай, і вони дивляться. Розумієте? На сьогоднішній день є сайт Держлікслужби України, і також у нас в Хмельницькій області є сайт. Ви можете зайти. Нам на цей рік дозволили зробити 30 перевірок. Но ці всі 30 перевірок у нас висять на сайті, розписані до кінця року. От ви суб'єкт, да, от ви суб'єкт господарювання. Ми вас поставили на 3-й квартал, і ви знаєте, що ви будете перевірятися в 12-му місяці. То як ви думаєте, що ви там можете зробити? Та ви за рік можете, не знаю, що там зробити. Перевірка має бути не тільки то, щоб ми зробили і прийшли. Перевірка має бути ефективною, в першу чергу. Це не тільки стосується нашої служби, Державної служби з лікарських засобів. Це стосується теж самої санстанції, яка. І всіх остальних. Бо санстанція теж саме, вони ж теж не мають права перевіряти. А це також наше здоров'я. Ви йдете в магазин, що ви купляєте, то ж саме і я купляю. Розумієте? Як ви говорите за ліки, я теж саме можу сказати за те ж саме м'ясо, за ту ж саму колбасу. Розумієте? Я їм. Так як ви говорите, чим ми лічимося, то я теж саме говорю, що я їм. Розумієте? Я теж хочу, щоб система перевірок була не тільки просто система перевірок, а була ефективна. І якщо розумієте, і щоб ви собі теж розуміли, якщо ми в свій час бракували один лікарський засіб, ми його бракували не тільки на території Хмельницької області, ми бракували його по всій Україні. Зразу йде припис в мережу, і ця серія блокується повністю по всій Україні.
Ви розуміли, то як виробник тоді буде? Виробнику не вигодно, напевно. Це моя думка, я не знаю, я не можу. Я не в це не буду влазити, бо це не моя компетенція. Але кому це вигідно, судіть самі. Тобто ця постанова діє, що заборонена перевірка, але вона дозволяє право перевірити тільки в тому випадку, якщо буде письмове звернення, і для того повинна бути письмова відповідь. Або про те, суб'єкт чи... сам має написати на так. перевірку, або має погодження бути з Кабміном, з кабінетом міністра. Так, от виходить, тому така проблема, що є 30 людей, які захотіли подати заяву. Якби їх було 300, буде більше. Тому було б добре, якби конкретно там кількість. Пане Дмитре, я думаю, що в місті Хмельницькому є тисячі людей, які вам скажуть, що вони надіслали 10 тисяч звернень, 10 тисяч листів, отримали нічого. На жаль, ця система бюрократична просто знищить будь-яке бажання. Вона не сьогодні народилася, не вчора. І, на жаль, проживе ще багато. Я так думаю, що можна почати по-другому ділу робити це. Можна звернутися до Євросоюзу і якось почати впливати на нашу державу по-другому. Ну, іначе я не бачу виходу. Заставити, примусити цей закон вести і послухати людей. Іншого виходу я не бачу просто. Якщо ми на місці не можемо, і ці звернення вертаються назад, і на корню вирубаються, що ми можемо робити? Тільки єдине – примусити зверху вплив всього світу. Тільки так ми можемо щось зробити. Знову ж таки, я колись казав, що в нас це не суспільно-фантастичне політичне ток-шоу. На жаль, хочеться вірити в найкраще, будь ласка. Ви знаєте, я думаю, що, мабуть, розраховувати тільки на Євросоюз – це мала надія. Я думаю, найбільша надія – це в нас самих. Нам треба дивитись, кого ми перш за все вибираємо, коли йдуть вибори. Не тих магнатів, які товстосумів, будемо так казати, так мільйонерів, мільярдерів. Вони нас ніколи не розуміють і ніколи нас не зрозуміють. Вони не живуть нашим життям. І ми дуже далеко від них на великій відстані. От коли йдуть вибори, нам треба подивитись, кого ми вибираємо. От якщо ми виберемо таких людей, як ми тут сидимо в студії, простих, нормальних, так я б не казав, що малоімущих, а взагалі людей, які мають розуміння, людську гідність, тоді людина зможе переживати за іншу і допомагати їй. Я перепрошую, давайте... ми вже так от від теми цін на ліки. Ну, просто, це бачили, тема. Про суспільне поговорили, тепер про політику. А ви знаєте, ось. В принципі, ми десь зрозуміло, що мова, ми не можемо впливати на ціну на ліки. Дуже маленько десь там в якомусь частині. Але скажіть, будь ласка, приходить людина в лікарню, навіть в мене був такий випадок, що товариш аптекар образився, бо коли вона мені, я попросив там один засіб, вона назвала мені такий за фантастичну ціну, каже, знаєте, є український відповідник, який коштує в 10 разів дешевше. Ви як собі знаєте, як лікуватися, то куп, то беріть. Окей, питань нема. Ось про що мова, що все на сьогодні, слава Богу, є багато відповідників національних, вітчизняних або навіть закордонних, які мають той же ефект, але коштують значно дешевше. В цій частині вже постає питання ось цього співчуття продавця, який може сказати, ви знаєте, це дорого, да? Ось ви в копійки збираєте з гаманця. Є ось цей відповідник дешевший, візьміть його, будь ласка. На жаль, мені здається, що ці історії дуже рідкісні, що саме так відбувається. Як правило, у нас в аптеках, коли приходиш, тобі продають не препарат, а торгову марку, фактично. Так? Тому що є ж, ну, всі знають, ну, медики знають, дратавірін, так? А прийдіть в аптеку, ну, звичайно, що фармацевт зрозуміє, що це мається на увазі. А для більшості це просто ножпа. Ножпа набагато дорожча, ніж простий дратавірін, а це одне і те саме. Напротив, от за останній рік ми замітили, що і це по країні, що препарати отечественних производителей в денежному вираженні стали займати, ну, як вам сказати, львіну долю продаж. Тому що вони да, тому що вони дешевші. Ефективніше, певно, якщо купують. Ну, от ефективність, ми тут... Ну, але принаймні знаю, що купив отруту за менші гроші, не так шкода, лишиться ще щось на обід. Дело в тому, що ви поймите, що у нас пацієнти ще завжди довіряють врачу. Доктор назначив цей препарат. Того їх обирають, до речі. Вот. Ефективність того чи іного препарату більше бачить врач, а не провізор по результатам прийому пацієнтів. Тому, звісно, навіть в пілотному проєкті була така можливість предоставлена. Рецепт виписувався на действующее вещество, а пациенту предлагалось или там отечественный препарат дешевый, ну, дешевле, скажем так, или импортный, но дороже, и пациент сам выбирал, какой препарат ему больше подходит по приему. Поэтому здесь вот так категорично отвечать, что все аптечные учреждения готовы Вибачте, продавать. Вибачте, я не сказав всі и не сказав категорично. Ну, це як приклад.
це Андрій, як приклад, є то, українська це... поговірка: від себе горне курка і бульдозер. Ні, ну, наш... Який провізор відкажеться, як він залежить від прибутку? Йому потрібно спектрувати. Все-таки ми знову вкотре стикаємося. Ми не кажемо, ви сказали, там на високому рівні їм байдуже. Це людський фактор. Але давайте на цьому місцевому рівні все-таки почнемо бути людьми трішечки. Це не звинувачення когось конкретно, але це той не спік хліб гливкий ще й щуром, той налив воду якусь не таку за ацетоном, той продав ліки втричі дорожче. В результаті це треба просто знищити все, тому що всі один одному ворог. Оце ненормальне явище. У мене запитання, от пане Олег, на початку передачі ви говорили про те, що в лютому на 2,8 подорожчали, так, ціни? Січень-лютий цього року. Січень-лютий, це за два місяці, 2,8%. От мене, якщо ви володієте цією інформацією, мене цікавить якраз у 2,8, як моніторили оці ціни, це ціни на похідну речовину препарата, чи все ж таки це береться певна назва препарату? Кінцевий продукт, наскільки я знаю, це моніториться органами статистики. Так. Угу. Кінцевий вже. Тобто це вже в розрібі мережів. Тобто, як я наводив, брали ціну, до прикладу, не дратавіріна, а ношпи, можливо, так? Тобто, я зрозумів. Знову ж таки, ціну брали, це 215, цей перелік 215. І це органи статистики моніторить загально, ну, більш розширений перелік. Ну, іноді, дійсно, коли дивишся на цифри там інфляції і так далі, і так само, ну, дивуюся, так, щось так мало подорожчало, здається, вони дорожчують набагато більше. А насправді, чи можна, ось ви сказали про те, що на сайті є там перевірки, а чи вкажете якась, чи можливо на сайті комунальної аптеки, чи ще десь встановлювати середні, як то кажуть, зважені та ліки, ось вартість ліків, яка може бути на сьогодні мінімальна, там, наприклад, максимальна. Людина орієнтується. Наприклад, ми знаємо, да, в тому банку найнижчий долар там чи євро, там найвищий. Ця інформація є доступна для людей. Щодо ліків, ось такого немає. Хоча це людина ніхто не моніторить, нікому це не хоча людина по ідеї має право знати перед тим, як іти купувати, що ну найважливіше, безперечно, ці тисячі назв ні. Але ось там раз, два, три, чотири, п'ять десяток їх чи два десятка. От сьогодні стільки коштує, тобі ж вони ж не міняються щодня ціна. Це можливо взагалі якось робити? Хто це може зробити? Ну, це дуже, розумієте, я трішки стану, як би сказати, на захист теж фармспільноти. Я, да, я вам можу сказати. Дивіться, на сьогоднішній день ціну диктує ринок. Ринок диктує. Я вам говорю, так як я, ну, прийшов теж, я ж говорю, начальник, я зовсім таки, скажімо, недавно був, тому я володію ситуацією і можу вам розповісти. На сьогоднішній день аптека торгує, от говорю, вона сьогодні продала, сьогодні закупляє. Знову продала, закупляє. Але по чому, скажімо, ви сьогодні в цю аптеку прийшли, тут ціна дорожча. Ви пішли в іншу аптеку, купили дешевше. Аптека вже продала цей лікарський засіб і знову купляє. Не факт той, що знову тут буде в цій же самій аптеці, цей же самий лікарський засіб буде дешевший. Він вже може бути дорожчий, ніж тоді, коли ви питали в тій аптеці, щоб був там дорожчий. Від чого це залежить? Ну, це залежить і від курсу, і від всього. Це аптека тут не може впливати на ціну. Якщо в неї середня націнка, і я на сьогоднішній день також моніторю, я також їжджу по області, я також дивлюся, ну, це вже так, з особистої точки зору, то коли їжджу і дивлюся, аптека на сьогоднішній день, ну, так як от казали представник Віоли, і інші аптеки мені казали, ну, так як двері в двері стоять дві аптеки, вони між собою конкурують. Вони вже націнку ставлять і 18%, і 15%. Але я не говорю, що це завжди так. Я не можу це сказати. Ринок на сьогоднішній день, от як вони отримали від оптової компанії лікарський засіб, от вони так і накручують собі 15-10%. А на сьогоднішній день на нашій території області нема ні одної оптової компанії, яка поставляє сюди лікарський засіб. Має склад. Ні одної. Ну, ось, наприклад, щодо цін, ціна на бензин, там, чи дизельне пальне, чи на газ, щодня є, може, найдорожче там-то, найдешевше там-то, по всій Україні, ось так моніторять. Тобто там 5 чи 6 показників. Можливо, взяти цей досвід, будь ласка. От я, готуючись до передачі, вивчав, все ж таки, хто проводить ці моніторинги, чи є якісь більш динамічні показники, тобто, які частіше оновлюються, то я знайшов такі громадська спілка, є економічний дискусійний клуб. Вони буквально з лютого
лютого цього року запровадили моніторинг по 32 основних препаратах, але він щомісячний, щоправда. І вони охопили моніторингом 5 міст, Хмельницького, на жаль, там немає. Тобто, можливо, вони розширять географію моніторингу, але поки що це саме от. І при тому, що, наприклад, на одні ті ж самі лікарські засоби, прості, навіть перекись водню чи бінти, в різних містах за місяць лютий, там Київ, Одеса, Львів, Харків, Дніпропетровськ, на ті ж самі препарати ціни або зменшилися на 20%, або зростали на 20%. Тобто... Ну, найголовніше, що є такий досвід, я думаю, що є такі громадські організації або бажання от у Хмельницькому чи Хмельницькій області принаймні спробувати це робити і навіть під це, можливо, якісь гранти, як нас все люблять. Тому що, справді, мені здається, це надзвичайно важливо і надзвичайно потрібно. Досвід у нас також є. Той же самий пілотний проект по гіпертонії. Була фіксована найвища вище ціна. Вище вже ні, все. Фіксован. Все. Вище не може бути. І як тільки десь хтось купляв вище, все, це вже скарга, і можна було анулювати копію ліцензію саму. Анулювати суб'єкту господарювання. Якщо в нас було б це на всі ліки так, дешевше, будь ласка, але не дорожче. Дешевше хай буде, але не дорожче. Якби було це на всі ліки. І перелік висів тоді цих лікарських засобів. В кожній аптеці. Любий пацієнт, який зайшов, міг глянути цю ціну. Було. Було. Тобто досвід нас є, але до нього треба знову якимось чином вертатися. Хтось має яким... До нього потрібні гроші, перш за все, мабуть. І розум. Безумовно. Я дозволю собі для телеглядачів, мабуть, навести один приклад. Громадська організація київська провела такий експеримент. Кожен медпрепарат має аналог дороговартісний і меншої вартості. І коли вони, наприклад, від певних захворювань накупили препарати, але вони вимагали в аптеці тільки дешевий медпрепарат. В іншій аптеці, до прикладу, брали найдорожчі. Різниця в цій вартості склала в 5 разів дешевше. Тобто, лікуючи свою хворобу, просто потрібно для початку кожному з нас вимагати від лікаря приписувати дешевші ліки, від фармацевта рекомендувати дешевші ліки і таким чином трошки заощадити свої кошти. А люди в селі купують те, що є в аптеці. І тут вимагає, не вимагає, а от ну немає. Хочеться звернутися тих, хто нас чують. У нас досить часто бували на наших ефірах народні депутати України від нашого міста, від області. Я думаю, що є важелі, якими можна скористатися і звернутися. Принаймні, ми говорили, пан Дмитро говорив, громадські організації. Не окремо люди пишуть, тисячами закидають папір, останні копійки на папір, які теж не дуже дешеві, і напої на марки поштові. Насправді є громадські організації, ви сказали про те, що УТОС якось ніяким боком до медичних препаратів. Тобто звертатися до цих людей, до влади, до міської, до обласної, депутатів обласної ради, депутатів Верховної ради, які все-таки є доступні, принаймні вони з'являються у нас на передачі, і таким чином рухати вперед. Тому що іншого шляху поки що немає. Ну, що стосується УТОСу, я вже казала, колись ми мали пільги на все, а сьогодні, згідно закону, ми теж маємо право, якщо людина знаходиться в стаціонарі, то вона забезпечується медикаментами безкоштовно. На превеликий жаль, ми переконалися вже за багато останніх років, наші люди часто змушені звертатися і проходити курс лікування в стаціонарі. Ось і Саша біля мене сидить, він там щороку, мабуть, по два рази. Вже не для того, щоб відновити здоров'я, а хоча б підтримати. Це дуже важливо. І залишки зору, і потім ще якісь інші є в людей проблеми. І щоб підтримати здоров'я, це дуже важливо мати оцю підтримуючу 1-2 курси лікування. Так от, на превеликий жаль, лікарі заявляють, ми вже від організації зверталися до завідувачих відділень, що просимо все-таки дотримуватися законодавства і людині на пільгових умовах забезпечувати хоча б частину. Ви знаєте, що вони можуть там буквально якусь сиворотку чи що-небудь таке саме. А
саме медикаменти, які лікують, які необхідні людині, які дороговартісні, вони пишуть список, і наші люди змушені звертатися в аптеку і купляти по тих цінах, що є. І ось тут ми говорили про те, що да, в різних аптеках на різні медикаменти, в різні часи різні ціни. І вони, на жаль, вражаючі. Я пам'ятаю, що якось брала в центрі обезболюючий препарат, він був 20 карбованців. Але коли я була в міській лікарні, буквально ж там через пару днів треба було добрати дозу, він виявився 60 карбованців. І це не найбільша різниця того, що ми спостерігаємо в різниці ціни. І повертаючись ще до того, що ж робити, от, чесно кажучи, знаєте, коли ми кожного дня дивимося, шукаємо якісь продукти найдешевші, ходять наші люди і на Кам'янецький, і на Овочевий, і зважують, де ж воно дешевше, де його купити. Тут же рядом на базарі, ясно, що в різних людей воно по-різному коштує. І аптеки, і будь-що інше. Кожного разу люди сьогодні чому такі заморочені? Тому що вони не просто, що малі зарплати, немає роботи, ціни там недоступні, але вони ще змушені шукати. А ви знаєте, скільки багато часу займає оці пошуки, де ж дешевше? І потім, якщо ти купиш в одному місці і бачиш, що в другому все одно перепитав, і там дешевше виявиться раптом, як людина, чесно кажучи, страждає. Це постійно таке нервове, психологічне навантаження. Скільки це забирає теж нервів, скільки це забирає здоров'я, а часу скільки забирає. Уявіть собі, що це теж людина не молода, яка рідко цим займається, або людина, яка багата, і її все одно в якій аптеці купити, чи в якому магазині. А це ці люди, які вже і вік, скажімо таки, і хвороби, якісь додаткові фізичні вади. Як це все робити? То тому це підводить до думки. І нам, знову ж таки, Міжнародний фонд нам диктує, нам ринок диктує, нам капіталістичні правила диктують. То виникає питання, а чи на ту дорогу ми вступили? Може, нам потрібно на якусь іншу перейти? Може, якусь іншу систему? І, можливо, порад просто не слухати тих, хто диктує, користуватися своїм розумом. Вибирати депутатів там якихось, вам дякуємо, але систему знову міняти. Дякую. Чудова тема, вічна. Що ж, все-таки, не здається, найголовніша порада намагатися себе в доброму стані, я кажу, в доброму здраві. Ну, кому потрібно, то, направду, все-таки доводиться користуватися послугами лікарів, аптек, але ми вам бажаємо мінімально це робити, а нашим телевичам ми бажаємо здоров'я. Звичайно. Будьте здорові, до наступного тижня. Андрій Мацайко, Володимир Гординський. До побачення.